Слава Господу Ісусу Христу! Біблія така чудна книжка, яка може, коли людина захоче, дати відповіді на всі запитання, в всякому разі на всі духовні запитання, які у вас є. Якось так стається. Я не знаю, як у вас, у мене в житті є кілька запитань, які завжди мене турбують. Завжди. Відколи я став віруючий, мене завжди турбують. І я не знаходжу відповідь на ці запитання. Ну, щось трошки розумію, щось там собі думаю, щось міркую. Ну, такої прямої, чіткої відповіді на ті запитання немає. Одна з таких запитань – чому не всі люди хочуть служити Ісусу? Чому не всі люди стають на стежку спасіння? Чому вони противляться? І я, як вже говорив, якісь думки на цю тему мав. Ну, такої чіткої відповіді я для себе не мав. Я не міг її знайти. І тут, як завжди, допомога Біблія. В якийсь один момент, читаючи чи згадуючи місце з Біблії, яке вже до цього читав десятки, може і сотні разів, якби блискавка вдарила. І в саме серце ті слова, які мені були потрібні. Ось відповідь на твоє питання. Буду сьогодні намагатися поділитися цим. Зачитаю кілька місць від Євангелія від Марка. Може і цих 20 віршів зачитаю. П'ятий розділ з першого вірша. Ісус переплив Галилейське море, чи Генесарійське озеро, це як хочете називайте, і приплив в Гадаринський край, край язичницький. Зустрів він біснуватого там. Він жив у гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами, кайданами. Він розривав кайдани, нищив. Описано, що він тут робив. Він кричав в гробницях. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Закликаю тебе Богом, не муч мене». Ісус почав говорити з ним, спитав, як його ім'я. Той скаже: «Ім'я моє Легіон», бо їх там було багато. І дуже благав його, щоб не виганяв їх із тієї околиці. Так. І Ісус сказав слово, вигнав цих бісів по їхніх проханнях, вони вселилися в свиней, і він дозволив їм, тож виходили нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулося стадо десь за 2000, скручив море та втопилися в морі, а ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та селах. І люди вийшли і побачили, що сталося з міста і з околичних сіл. Там було багато. І приходячи до Ісуса, бачиш, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений, і при своєму розумі вони злякалися. Вони злякалися. Запам'ятайте собі це. Розповідали ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней. І почали благати його покинути їх, цю околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснувати, щоб бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Тож пішов він, почав проповідувати в десятій місті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Зазвичай, коли кудись приходив Ісус, збиралися натовп людей, приводили хворих, приводили прокажених, як прокажені самі часом зустрічали Ісуса, дітей, ви знаєте про це все. Всі хотіли щось спитати Ісуса, почути від нього слово. Взагалі була реакція завжди одна і та сама. І тут щось трошки інакше. Ісус прийшов, вигнав цих бісів, і люди налякалися.
І тако собі думається, ну що, не було в них так само хворих, як всіх решта. Вони ж були звичайні люди, такі, як і всі. В них були такі всі проблеми, як і всіх. Вони не були євреями. Ну, у всіх людей однакові проблеми. Є хворі, є якісь знедолені, є люди з якимись проблемами, потребують слова. Ну, але в них було зовсім інша реакція. Їм було якби не цікаво, що їх Ісус міг навчити. В чому була причина оцього прохання, щоб Ісус віддалився від них? Що вони усвідомили і що не зрозуміли гадаринці? Будемо розбиратися. Колишній біснуватий, цей божевільний, сидів тихенький, спокійний, саме головне, з людським виразом обличчя. Написано, що його вже встигли вдягнути. Але ж вони пам'ятали, що це була найбільша проблема. Ця людина доставляла величезні проблеми всій околиці. Всі люди боялися там проходити, тому що уявіть собі, яку він мав силу, він був біснуватий, а силу, яку рвав ланцюги, уявіть собі силу, яка може розірвати металеві ланцюги. Вони всі боялися. І Ісус прийшов і вирішив їхню цю величезну проблему. Він сидить біля ніг Ісуса, цілий неушкоджений цей, біснуватий. Ісус створив величезне чудо. Ісус вирішив їхню проблему. І гадаринці задалися питання, то хто ж цей, який може одним словом перемогти цілий легіон духів? Гадаринці до кінця цього не розуміли, але вони усвідомили, що біля них людина незвичайна. Людина, яка здатна поміняти їхню долю. А тут ще ті свині. 2000 потонуло. Ні, ну зцілення біснувато це дуже добре, думали вони. Але при чому тут наше майно? Наші свині. Так він всіх свиней може потопити. Навіщо нам такі переміни, думали гадаринці. Але ж ми не хочемо розставатися з звичним життям, ще й такою ціною. Ісус за півгодини розбурхав всю ту місцину, все то місто, всі ті села, які були. Там написано, люди почали розказувати, ці, хто бачив ці чуда, люди почали збиратися. Уявіть собі оце розбурхане суспільство, яке говорить тільки про одне, про зцілення цього біснуватого і про тих свиней, яких потопив Ісус. Навіщо такі втрати? Що буде далі? Кому це сподобається? Так вони налякалися, бо зрозуміли, що до них прийшов той, який, якщо залишиться в них, то все у них поміняє. Він буде суворий до їхніх гріхів, до їхнього укладу. Їм прийдеться розлучитися з тими ідолами, які вони там мали. З багатьма іншими речами, з гріхами своїми, способом своїм життям, до якого вони звикли, які вони жили довгі роки. Якщо Ісус залишиться, то їхнє життя вже не буде колишнім. Потрібно буде все змінити. І найголовніше, потрібно буде змінитися самому. Їм це потрібно буде мінятися. Чому більшість людей не хочуть звертатися до Ісуса? Чому не хочуть пускати своє життя? Найголовніше питання. Найголовніша причина – люди не хочуть змінюватися. Так само, як гадаринці ці, люди не хочуть розлучатися своїми свиньми. Не з тими, що рохкають, я зараз не про них, не тими, що на копицях з рильцями і смішними хвостиками, я не про них. У кожного свої свині в житті, з яким Ісус вас обов'язково розлучить. У когось є кар'єра. Знаєте, почне служити Ісусу, і твоя кар'єра якось не дуже добре буде розвиватися. Важко стати начальником і служити Богу. Дуже важко. Це мішає.
Хтось не хоче залишати свої розваги, пристрасті досить приємні. Навіть друзі і сім'я можуть бути оцими цією перепоною. Релігія батьків, не раз я про це чув. Люди, які, в принципі, навіть не розуміють, що то таке, вони дуже сильно кричать. Я ніколи не зраджу вірі батьків. А хтось не хоче залишати по-простому шкідливі звички. Знаєте, краще руйнувати своє життя наркотиками, сигаретами, злослів'ям, лихослів'ям, розпустою, створювати ілюзію благополуччя злодійством, обманом. Так звичніше, так зручніше. Ось і це є ті свині, з якими важко розлучитися. І що Ісус якби на одну шальку Терезію поставив вічне життя, на другу ці свині. Умовні свині. Гадаринці вибрали свиней. Скільки вам відомо випадків, коли ваші близькі родичі, друзі вибрали цих свиней? Хтось, я колись розказував, мене надзвичайно поразило це, коли я говорив людині, людина розуміє, любить Бога, і потім каже, а вас, ну ж віруючі не курять, я кажу, да, не курять. Ну, я не зможу бути віруючим, тому що я дуже люблю сигарету з кавою. Мене це поразило, кажу, ти міняєш сигарету на вічне життя. Любить людина сигарета з кавою, розумієте? Ну, не може вона від нього відмовитися. Є обман, засіб збагачення. Я постійно спілкуюся з людьми і говорю їм, що ну, не можна людей обманювати. Я маю на увазі торгівців. Не можна, коли людина тебе питає, кажи правду. Ну, приукрасити ще одне, ну, казати відверту брехню не можна, гріх. На що я отримую відповідь, не обманеш, не заробиш. Гадаринці як думали? То життя вічно, невідомо, коли воно прийде. А свині, вони от тут, близько. Вони рідні, вони теплі. Вони ж є. Свині – це добробус, це ситість. А головне – звичне життя. Саме з цієї причини гадаринці, жителі гадаринської країни просили Ісуса покинути їх. Ми не знаємо, чи це був такий, знаєте, спонтанний їх такий порив, чи це вони обдумали, зібралися разом. Ну, швидше це вони спонтанно це вирішили. Пам'ятаєте, як в Луки в 5 розділі написано, коли Петро осознав всю велич Ісуса, коли вони там рибу зловили, і він побачив цю могутність Бога, і він сказав, відійди від мене, Господи, тому що я людина грішна. Це перша реакція Петра. Коли ти відчуваєш могутність Божу, відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Можливо, в них таке щось сталося. Так Христос може прийти в життя і потопити власні свині людини. Людина жахнеться і скаже їй, відійди від мене, Боже, відійди від мене. Ісус не заперечував. Він йшов в човен і вдумав вже пливти. Але тут цей біснуватий, бувший біснуватий, підходить до нього і просить залишитися з ним. Звільнений від старшої одержимості, нещасна людина, бувша нещасна людина, вона отримала людський облік. Він же ж не був людиною, він же мав образ звіра. Він як звір виглядав, як дика тварина. І тут все помінялося. І що цікаво, ця людина, яка не була людиною, не хоче залишатися з тими людьми, серед яких вона жила. Ставши людиною, він не хоче залишатися з тими людьми. Каже, Ісусе, я хочу з тобою. І Ісус звільнив його розум, тіло від бісів, але він відкрив йому очі, і він побачив путь до спасіння. Це ще один могутній прообраз про цього біснувато. Зуважте, в Церкві Божій нема якихось особливо значущих людей, я маю на увазі, по мірках цього світу.
якихось особливих таких сильних, могутніх, багатих, з таким статусом високим, тих, кого особливо поважають в світі. Нема. Ми навпаки, як у перших Коринтянах в 4 розділі написано, ми сміття для світу. Ми розуміємо цього чоловіка. Ми для того світу, якби той біснуватий. Коли Ісус його звільнив, він захотів лишитися своїм Спасителем. Цілком зрозуміли прохання. З ним сталося чудо, і все колишнє життя йому здавалося жахом одним, і де була розпач, безумство. А тепер нарешті на серце стало тихо, спокійно. І так хотілося бути з тим, хто дає цей спокій. Але Ісус не виконав це прохання. В цей день Ісус був добрий до всіх. Він не заперечував гадаринцям і спокійно сів, чого він хотів відпливати. Він навіть тих бісів послухав. Вони просили його не відсилати в преісподню. А він каже, добре, навіть бісів він послухав Ісус. А цього бувшого біснуватого, спасенного, він не послухав. Каже, ні. Чому ж він так зробив? Тому що були люди, які було потрібно почути про Божу милість. Там написано, що були його там ще й родичі, і всі були знайомі. Ісус їм дав другий шанс. Вони його прогнали, Ісус віддалявся, а він їм дає другий шанс. Він залишає цю людину, щоб вона їм свідчила, говорила. Без Христа людина нещасна, жалюгідна, бідна, сліпа. І незалежно від того, вона одержима, чи вільна, багата, бідна, хвора, чи здорова. Христос не залишився в цій країні сам. Його туди не впустили. Він залишив за себе цього врятованого чоловіка. І сказав йому, іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Це заклик до нас всіх. Пам'ятайте, цей великий прообраз про жителів Гадаринського краю, які обрали замість спасіння Божого свині. І пам'ятайте про цього бувшого одержимого, який звільнився від одержимості і зразу захотів бути з Ісусом. Така звичайна природня реакція. Бог залишив нам право вибору. Я не сказав спочатку тему, як вона називається. Тема називається «Право вибору». Бог залишив нам право вибору. Або гадаринські свині, або життя вічне. І він залишив нас в цьому світі, як того бувшого одержимого, щоб ми свідчили про Боже спасіння і Божу благодать в цьому світі, як би до нас не відносилися. Амінь. Будемо молитися.